Далі будемо говорити про зміни у питанні мобілізації, які, як планується, відбудуться в найближчому майбутньому. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект про мобілізацію. За проголосували 243 нардепи. Відомо, що законопроект схвалили без пропозицій комітету. До другого читання парламентарі ще вноситимуть правки. Що стосується змін, то в оновленому документі уряд запропонував змінити призовний вік з 27 до 25 років. Також передбачається, що під час дії воєнного стану для осіб віком до 25 років, крім офіцерського складу, строк військової служби встановлюється 1 рік. Безперервна служба протягом 36 місяців є підставою для звільнення. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Крім того, для ухилянтів передбачатиметься арешт банківських рахунків і обмеження права на водіння авто. Детальніше про мобілізацію поговоримо з Олександром Япчанкою. Це старший лейтенант Збройних сил України, медик, батальйон «Вовки да Вінчі», група «Гонор». Вітаємо вас, пане Олександре. Доброго ранку. Слава Україні! Героям Героям слава! слава! Пане Олександре, хотілося б почути погляд військового, який не з чужих слів знає про те, що таке війна і яка нині ситуація на фронті. Питання мобілізації. Наскільки це зараз важливо? Це зараз вкрай важливо, оскільки ті, хто воюють від початку повномасштабного вторгнення, відверто втомились. Багато, на жаль, вибуло, багато, на жаль, загинуло, а ще більше отримало поранення. І, зрештою, люди зношуються. Просто ми так між собою говоримо. Ну, людина просто постійно живе в ситуації загрози життю. Ситуації, коли ти маєш, ну, незадовільні побутові умови, і в ситуації, коли так чи інакше, ну, наприклад, ті ж прильоти, все одно кумулятивно, в кінцевому рахунку, за якийсь час, нерідко так стається, що просто людина виходить з ладу. І до чого я веду? Нас потрібно замінити. Я зараз, після третього поранення, відновлююсь у Львові. Є чудові можливості для відновлення. Це пункт незламний. Це окрема тема до розмови, як боєць має отримувати допомогу, коли він повертається після поранення. Але до чого я веду? Я все одно повернусь. Я повернусь не тому, що мені подобається воювати, а тому, що я розумію, що в нас немає іншого виходу. Якщо говорити про мотивацію, то в 22-му році, 24 лютого, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, мені стало зрозуміло, що нам не залишають іншого виходу. Зрештою, денацифікація йшла мова про те, щоб знищити фізично державу Україна і носіїв ідеї незалежної держави України. Іншими словами, нас поставили перед вибором: або нас вб'ють фізично, або ми втечемо з власної країни, або ми перетворимось на малоросів. Що таке малорос що таке малорос в розумінні росіянина, в розумінні тих, хто сюди прийшов зі зброєю? Це людина, яка покірно слухає те, що йому каже імперія. Іншими словами, ті поняття, ці цінності, на яких базується наша держава, а я кажу про гідність. Ну, уявіть собі поняття гідності в Росії по відношенню до громадян, і воно не існує. Тобто, ну, це абсолютно скотське ставлення до власного населення. Поняття справедливості. Ну, справедливість в Росії виглядає так, що правий той, в кого більше прав. Ну, іншими словами, бандит, КГБшник. Оце в них справедливість, це от так, як вони кажуть. Третє поняття. Це поняття свободи. Про яку свободу може йти мова в Росії? Ось це була моя мотивація. Лікаря я перед пораненням, крайня моя позиція, я працював командиром взводу піхоти. Тобто я вчився і працював лікарем-педіатром, а коли я зрозумів, що сюди іде нечисть, аби знищити нас фізично, або перетворити нас в таких же безправних, як і вони, я довго не думав, аби взяти зброю до рук. Це відповідь на запитання стосовно мобілізації і мотивації.
мобілізуватись, тому що нам всім потрібно усвідомити, що воюватимуть усі, і усі воюватимуть до кінця. Питання лише в тому, воюватимуть де і яким буде кінець. Тому що якщо ми усвідомимо, що в нас немає іншого виходу, аніж боротись, то тоді у нас є шанси, що ми, по-перше, будемо воювати не у себе вдома. Якщо ти киянин, то ти зараз можеш піти і зупинити ворога в Чесів'ярі. Якщо ти львів'янин, ти можеш піти і зупинити ворога в тому ж Чесів'ярі, аби Олександре, не воювати з ним в себе в хаті. І кінець, якщо ми усвідомимо зараз, що в нас немає іншого виходу, ніж боротись, то кінець може бути в деокупованому Криму. Олександре, дякуємо вам за час, який ви нам присвятили цього ранку. На жаль, він вичерпався. Олександр Япченко, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і окремо наголосив на втомі, яку відчувають українські бійці, які вже не перший рік перебувають на передовій в очікуванні, коли зможуть повернутися назад додому.